Коли я почала дивитися серіал «Поза кампусом», я думала, що знаю все наперед. Відмінниця, спортсмен, вони домовилися про фейкові стосунки, закохалися, все, кінець. Але десь на третій серії я зрозуміла, що тут відбувається дещо більше, ніж просто романтичний серіал. Він виглядає як романтична казка, але насправді побудований на зовсім іншому фундаменті. Я хочу розібрати серіал «Поза кампусом» з 3 кутів, про які ніхто не говорить. Привіт, ви на каналі Спойлер, мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо про свіжий новенький серіал. Що команда серіалу сховала у фоні, реквізиті та репліках. Як Prime Video будує свій власний всесвіт, який в те-чому дуже схожий на Бріджертонів. І чому це розумна стратегія? Про яку психологію тут насправді йдеться? І чому цей серіал може бути набагато кориснішим у перегляді, ніж може статися на перший погляд? Prime Video будує своїх Бріджертонів. І на цьому я хочу більш детально зупинитися. «Поза кампусом» – це не просто романтична адаптація книги. Це дуже свідома стратегічна ставка Prime Video. Якщо ти знаєш, що зробив Netflix з Бріджертонами, можеш подивитися в мене на каналі більш детально про це, ти одразу бачиш паттерн, модель пара за парою. Так само, як і в всесвіті Бріджертонів, кожна книга розкриває певного персонажа, але там ставка все ж таки на родинні зв'язки. Так само і в «Поза кампусом», тільки з хокейною командою. Тобто кожен сезон буде про окремого гравця команди. Тобто глобально всі знаходяться в одному всесвіті, але герої постійно змінюються. 5 книг Ель Кеннеді, 5 хокеїстів. 5 любовних історій. Перший сезон Ханна і Гарет, другий має бути, по ідеї, про Логана і Кейсі. Далі Дін і Аллі. До речі, цікаво, серіал же ж теж може змінити порядок, як і в Бріджертонах Netflix теж змінював порядок. Саме тому, я думаю, ми вже бачимо початок історії Аллі і Діна. Тобто ми вже дивимося за першою парою, але чекаємо, що ж буде далі з наступними героями. Бо нам вже їх показали на фоні і дали їх відчути. Коли Prime Video оголосив про адаптацію книги, всі вже давно були прогріті і чекали. В Україні книга вийшла в 26-му році, і я бачила, як в треці постійно про неї хтось писав. Те, що Prime Video оголосили про початок зйомок 2-го сезону ще до виходу першого, дуже багато нам говорить. Насправді, стрімінгові платформи випускають спочатку перший сезон, дивляться на цифри і потім роблять висновки, знімати чи не знімати далі. Тут ми бачимо зовсім іншу стратегію. Вони впевнені в тому, що цей серіал стане пізнаваним і дуже популярним. І якщо чесно, я бачу, що вони були праві. А ви з цим згодні? Напишіть в коментарях. І якщо всесвіт Ель Кеннеді дійсно великий, то ми, можливо, дивимось на початок чогось більш масштабного, ніж просто серіал. І ось ми дійшли до тієї частини, яку особисто я люблю найбільше. Те, що ми відчуваємо, але рідко формулюємо. Те, чому серіал «Поза кампусом» залишається з нами набагато довше, аніж просто після перегляду. Розкрию трохи детальніше про сюжет, але обіцяю без глибоких спойлерів, для того, щоб вам все ж таки було цікаво подивитися цей серіал самостійно. Ханна пережила сексуальне насильство. І про це в серіалі говориться одразу, завуальовано, і надалі ми розкриваємо ці загадки, хто це зробив, як це було і як Анна з цим живе. Але вона виступає у серіалі не як жертва, вона не впадає в цю історію, вона з нею живе, вона її проживає, вона її трансформує. Серіал показує, як людина живе з цією травмою. Як вона пише пісні, як вона навчається, як вона шукає себе, як вона йде туди, де їй страшно, і сама ініціює всі ці процеси. Це не про бідну дівчинку з важким минулим. Це про людину, яка тягне з собою важкий рюкзак, але продовжує йти і не зупиняється. А в кінці цей рюкзак нарешті знімає. Насправді, ось цю модель поведінки дуже рідко я бачила в серіалах і в фільмах. Мені було дуже приємно дивитися на те, як у серіалі закладаються здорові паттерни поведінки, коли проблеми вирішуються через діалог, де люди вміють слухати друг друга, де вони не чекають один від одного якихось
якихось істеричних реакцій, а повністю спокійно все обговорюють, знаходять компроміс, чекають, коли інша людина буде готова до діалогу і не роблять із цього драму. Лінія Гарета з батьком теж для мене є тригерною. Ти приїхав сюди, щоб привітати мене, чи щоб я відчув, що якось облажався? Слухай, я намагався додзвонитися, але ти не відповідаєш. І насправді вона розрахована на більш широку аудиторію, адже тут піднімається питання насильства в сім'ї, як воно передається не просто через слова, а через паттерни, через те, якою людина стає під тиском. Гарет п'є Айрона на льоду. Аарон – це той, хто вчинив з Ханною ось ту біду. І Гарет одразу тригериться і починає думати, що він схожий на батька, що він такий самий, як його батько. Він починає переживати за Ханну, яка поряд з ним, тому що він думає, що цей паттерн поведінки закладений в нього на підсвідомості. Якщо його батько був небезпечний для його матері, то і Гарет є небезпечний для своєї другої половинки. Це одна з найточніших психологічних деталей у серіалі. Бо люди, які в дитинстві пережили насильство, часто бояться не зовнішньої загрози, а себе. Бояться, що вони це несуть всередині, підсвідомості. І серіал не дає точної відповіді тут. Він показує процес і дає глядачу пережити це з героєм і зрозуміти, а чи дійсно це так. І Гарет вперше в житті відкривається другу, і той просто його вислуховує. Він просто є поряд. У мене мурашки пішли по шкірі на моменті, коли я хотіла сказати, що дуже класно підібраний каст. Через маленькі деталі, вони такі нативні, вони такі натуральні. Те, як Гарет дивиться на Ханну, як він не реагує на її слова, ось ці неловкі паузи між ними, які дуже нативно виглядають, от ніби це відбувається насправді. Саме тому у відгуках так багато слів про те, що ми ніби окунаємося у цей вайб молодості, вайб, коли все відбувається вперше. А ще, що мене насправді зацепило, так це зцілення у стосунках, які показують у серіалі. Роками масова культура транслювала одну ідею. Спочатку вилікуй себе, полюби себе, а потім іди у стосунки. Бо інакше ці стосунки будуть раз за разом повертати тебе у твою травму. Тут цей паттерн руйнується. Стосунки як нагорода за вирішену проблему тут не показуються. Поза кампусом, як книга, так і серіал, будуються на іншій ідеї. І вона набагато ближче до того, що зараз ми бачимо в психології прив'язаності. Ханна не зцілилася, а потім зустріла Гарета. Вона зустріла Гарета і у стосунках з ним пройшла це зцілення. Він просто бачить її, не рятує, не бере на себе її біль, він просто поряд. Він присутній, послідовний і безпечний. Ти не зацікавлена у мені, а я не зацікавлений у стосунках. Тож ця домовленість є взаємовигідною? Чисто ділові стосунки. І ось ця присутня поряд безпечна людина є основною умовою зцілення від травми. Стен Таткін, один із головних дослідників цієї теорії прив'язаності, пише про це прямо. Ми зцілюємось у стосунках, тому що саме у стосунках отримали свої рани. Ізольована робота над собою – це важливо. Але безпечний партнер, який залишається поряд навіть коли тобі важко, це інший рівень зцілення. Той, який неможливо замінити нічим іншим. І я бачу, як ви пишете про те, що Гарет – це персонаж, створений жінкою. Я проживала дуже схожі історії у своєму житті і хочу сказати, що такі чоловіки існують. Поза кампусом не просто показує це як історію, він показує це як моменти, коли Ханна відкривається світові і він не руйнується, коли поряд є люди, які її підтримують. І ось чому ці сцени насправді б'ють не тому, що вони красиво зняті, а тому, що в них є правда про те, як дійсно відбувається зцілення. І останнє, що хочу сказати про психологічний шар цього серіалу. Серед усіх інших дуже схожих романтичних проєктів, тут герої поводяться так, як нам би хотілося поводитися самим. Де є розмови про те, що є важливим, болючим, а не просто замовчання і ігнорування. Де є межі і вони поважаються. Де після розриву немає маніпуляцій і драми, а є час, після якого кожен повертається, коли готовий. А страх має назву, і він проживається. І це не ідеальні персонажі, там немає інстаграмовських облич, вони всі різні. Вони не жертви обставини, не персонажі долі, вони люди, які роблять свій свідомий вибір.
І для аудиторії, яка насправді виросла на токсичних наративах, на токсичних сюжетах, де б'є, значить, любить, переслідування – це прояв любові, ревнощі – це кохання, це насправді зовсім інша мова. І для великої частини людей це перший раз, де ми бачимо стосунки, в яких хочеться бути, а не від яких хочеться тікати, не заради яких доводиться жертвувати. Перший сезон «Поза кампусом» складається з 8 серій. І команда серіалу заховала деякі пасхалки, які на перший погляд здаються просто фоном і картинкою. І зараз ми їх розберемо більш детально. Насправді це прямі підказки на те, що буде у наступному сезоні. Деякі з них настільки точні, що стає зрозуміло, команда серіалу впевнена у перших 4 сезонах мінімум. Про що насправді говорять факти? Що за 3 місяці до релізу першого сезону команда вже об'явила про старт зйомок другого сезону. І почну з найулюбленішого. Це, звичайно, фрукти Такера. Якщо ви бачили, то в перших серіях Такер проходить по святу у братство і носить з собою фрукт, який має захищати. І кожен з команди намагається його вкрасти, з'їсти і так далі. Виноград, полуниця, банан і кавун. Ті, хто читали книгу, одразу зрозуміли натяк сценаристів. Це дуже схоже на те, як молоді батьки порівнюють розвиток дитини в утробі матері з розміром фруктів. І так, це перша пасхалка, адже Такер у своєму сезоні буде мати дитину. У фіналі першого сезону є сцена благодійного аукціону, і там Дін називає переможецю Грейс Айверс. Команда не рухається, на екрані нічого не з'являється, ім'я просто зависає у повітрі і все. І так, це друга пасхалка, адже саме Грейс стане коханням Логана. І є ще один нюанс. Сестра Логана обмовилася, що вона має зв'язки у радіостанції, коли розмовляла з Ханною. Так от, саме на цю радіостанцію прийде потім Грейс, і саме там вони познайомляться з Логаном. Тобто шлях Логана і Грейс вже непомітно прокладено. Авторка серії книг Ель Кеннеді відкрито говорить, що всі ми закохаємося у Бо, а потім будемо спустошені. А все тому, що в серії книг Бо гине. У серіалі роль Бо суттєво розширена у порівнянні з книгою. Все створено для того, щоб ми прониклися до персонажу і щоб удар, коли він настане, став ще сильнішим та емоційнішим. А чого в книгах немає? Поява Гантера Девенпорта у фіналі першого сезону. Це повна вигадка сценаристів. У книгах він з'являється набагато пізніше і не має жодного відношення до Аллі і Діна. Але шоуранерка Луїза Леві говорить нам прямо, що це спеціально для того, щоб затягнути романтику Аллі і Діна, адже вони знали наперед, що найбільше нам сподобається саме ця пара. Напишіть у коментарях, чи дійсно це так. Тобто команда серіалу не просто знімає картинку по книзі. Вони переписують сценарій і рухають його так, щоб ми точно були зацікавлені у продовженні, щоб ми чекали, прогрівалися і тригерилися. Вони точно знають, куди йдуть. «Поза кампусом» виглядає як серіал про відмінницю і спортсмена, але насправді він набагато глибший. Він показує нам, як нести травму і не зламатися, як від неї зцілитися. Як побудувати всесвіт, в якому хочеться бути, в якому безпечно бути собою. Пасхалки першого сезону кажуть нам, що ця історія буде надовго. Серіал так чіпляє. Не тому, що Гарет гарний, хокеїсти дуже сексі, скажімо, відверто, там багато інтимних сцен, але наряду з цим показується дійсно глибина, яку важливо помітити. Саме тому я знімаю це відео. Я хочу, щоб цей серіал подивилися не просто з банальної поверхневої точки зору, а заглинули трошки глибше. Тому що я вважаю, що в цьому серіалі є дійсно ті важливі речі, про які варто говорити частіше і гучніше. Що з цього відео резонувало з тобою найбільше? Напиши в коментарях. Для мене це велика підтримка і доказ того, що я на вірному шляху. І дякую тобі за перегляд. Підписуйся, якщо тобі цікаво. І залишайся.